У Юр'ївці з'явиться сучасний ЦНАП. Там з нуля зводять одноповерхівку. У закладі можна буде отримати майже 400 адмінпослуг. Своєї будівлі ЦНАПу громада не має. Тому мешканці звертаються за допомогою до селищної ради. Одне з самих основних направлень в нашій громаді, тому що це будується новий ЦНАП, центр надання адміністративних послуг. Тобто, представте собі, зі всієї громади люди приїжджають на сьогоднішній день отримувати адміністративні послуги, а приміщення такого і послуг практично немає. Тому це дає нам можливість обслуговувати дуже якісно і швидко. ЦНАП збудують біля парку, там вже звели дах. Наразі підрядники утеплюють фасад, а всередині завершують обшивати стіни гіпсокартоном. Шпаклюють, кладуть плитку та прокладають комунікації. Це стало можливим завдяки участі цієї громади в проєкті державної субвенції, так званої ЦНАП-субвенції. 11 мільйонів гривень ми отримали на співфінансування для реалізації проєктів по розбудові мережі ЦНАПів. І нам дуже приємно, що Юр'ївська громада отримала порядка 7 мільйонів для того, щоб збудувати нову будівлю ЦНАПу і забезпечити мешканців громади саме доступними, потужними та швидкими адміністративними послугами. Половина майбутнього ЦНАПу відведуть під великий офіс. Там облаштують робочі місця адміністраторів. Також місце буде і для малечі. Вони зможуть розважитися у дитячому куточку, допоки їх батьки отримують адмінпослуги. У Юр'ївській громаді Павлоградського району проживає понад 11 тисяч мешканців.